залишилася лісові у Любині, поламані собачі будуться. Да. Мені просто з віселя далеко видно. От і все. От і все. Листя нікуди не треба. Зайвий раз, коли я гарно попозіла. Да. Так що я тут сижу собі. Да. Сижу собі. І на всіх дивлюся. Згорі, хто пройде. Да. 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 А це Касіна мамка. Річулька. Річулька, котюлька. Да. Да. Вона сидить на козячій годівничці, яку я скільки предлагав комусь взяти в хороші руки. Але ніхто так і не хоче. Ось вона трошки поросла вже мохом на вулиці. Така козяча годівничка. До речі, туди люблять коти лазити наші, спати. А так ми що робимо? Лапу лижемо. Да. Це наш третій друг, який сидить на старовинній дощиці. Да, дощиці. Дошка така. Така. Але на цій дощці сидять всі гості. Вони прийдуть так, сядуть на цю дошку. Котів розженуть. І сидять і це. Балдіють. Але гості в нас бувають не часто. Тому тут сидять коти. Кисьонуша дуже кукурузка притягує. Прямо люблю я ходити там, в цьому кукурудзяному лісі. Не можу втриматися. Не можу втриматися, так? Знову підеш, а? Та нічого вона там не знайшла. Вона собі дорогу там шукає. Знайшла дорогу, та пішла. Обожнюю. Обожнюю ці походинки. Каже, мої хазії вдома стільки кукурузи не садять, а де коту походити? Де коту походити? Тільки по чужі. Десь по полях. То що? Хтось гуде. Ми туди не підемо, де вони гудуть. Ми знову підемо. На бережок. Пішли на бережок. Більше треба по бережку полазити. І отак у нас сонце заходить. Тому що тільки тут тиняємося. А це як завтра. А цій порі. Пішли під канал. Пішли під канал. На озеро. Воно озеро, да. А воно Кася. Пішли, Кася. Пустимося. Швиденько жабок поганяєш своїх. І підемо потрошки додому. Сьогодні ми коти не їдені. Фокуси не показуємо з деревами. Ми просто гуляємо, да, Нісі? Віксом швидше, Кася повільніше, а я ще повільніше. Отак. Спускаємося. Може, водичка трохи піднялася, бо дощ був вночі сильний. А може, ні. Зараз ми це з'ясуємо. Де тут? Окопи. Да, трошки піднялася. Вже не так, як вчора. Сухий берег. Вже берег не сухий.
Ти що, споришся зі мною? Нічого нового. Тільки що лавка мокра. Іди. Іди, подивися, що там. О, там нове точно є. Да, вода піднялася. Да, там, де ти лазила по сухому, вже не. Вже фокус не пройде. Вже лапки не мочиш. Ну да. Що тут ми лапу не лизали. О, жаби. Кася, з'явилися жаби. Що, Діксон? Що, Діксон? Кася мене послухала. Пішла таки жаб ловити. Небагато поймала. Ти. Морда. Вилазь, болотянок. Вилазь, болотянок. Ми тобі дали тут можливість погуляти в твоє задоволення. Вилазь давай. Вилазь додому підемо. Давай. Ти що? Давай, Кася. Касю, дівчинка. Касю, дівчинка. Ну, що таке лінивий кіт, який попоїв. Він кудись прийде і буде отак от сидіти і втикати. Якщо його не забрати, то він буде тут і до ранку засідати, доки знову голодним не стане. Ну, що сидимо, Діксонем? Теж. Ми теж йдемо жаб ловити. Що ти думаєш? Тільки тобі можна жаб ловити? Та фокус у тому, що якраз чого-чого, а жаб тут і близько нема. Жаби зовсім, друзі, в іншому місці, там далі плюхаються. Але сита Кася хрен туди піде. Не піде вона туди. А зараз пішов Діксон з контролем. Що там можна було унюхати? Якщо щось можна було унюхати, то я швидко унюхаю. А якщо нічого, то тоді нічого. Дай кисельчик. Ой, болотяники, щось ви втягнулися в це озеро.